Вітаю, це новини Live. Ми вітаємо з Днем захисника України і нескінченно дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони щодня мужньо боронять кордони нашої держави. Вони б'ють ворога і на землі, і на суші, і в повітрі. І в ті моменти, коли лунає звуки тривоги, і наші діти, наші родини переживають з приводу цього, ну, є люди, які підтримують навіть просто голосом, морально. Це поруч із нами підполковник Національної гвардії України Сергій Судець. Доброго дня. Доброго дня, Сергію. Ми дуже вам дякуємо, вітаємо вас з цим святом. І розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ідея така, щоб оповіщати? І наскільки це, ну, моральна підтримка? І ми знаємо, що ви дуже багато проводите моральних усяких заходів для хлопців. Це і футбольні матчі, інші події, коли приїжджають ветерани футболу до них. Це дійсно нескінченна підтримка. Про ідею. Доброго дня, Дім. Да, ідея виникла у нас десь кінець лютого, початок війни. Лютого, початок березня. У нас не працювало не в всіх районах протиповітряне оповіщення. Так, тривога іноді була так, не завжди можна було почути. Так, да, чи вона є, чи нема. До нас сигнал приходив, як до військових, зрозуміло, ми могли якось діяти. А люди взагалі не розуміли, є тривога, нема тривоги. Тому я як дитячий тренер ще зробив таку групу в інтернеті і додавив туди ще клуб болівальників футболу. Ще. У нас невеликий колектив. І, ну, десь 150 людей було в цій групі. Я давав сигнал, що тривога. І вони вже розкидували далі. Ну, потім вони почали додавати ще людей в цю групу. Ну, і повітряна так. Тривога, бережіть себе. Там вже, да, 97 тисяч підписників. Як вони так швидко приєдналися. І, ну, для них це завжди, коли ось чути навіть, в якому напрямку зараз йдуть ці шахіди, ракети, що потрібно бути уважним завжди. Ну, так. В першу чергу направлення йде на літніх людей, тому що діяти треба себе десь направити в безпечне місце. У нас є молоді мами, да, ну, з дітьми, то, ну, куди їм діватись? Теж треба розуміти, що відбувається взагалі. Тому всі переживають, всі на валідолі. Останні дні, ви бачите, вже три дні у нас було терористичних просто. Терористичні удари ворогам були нанесені чисто по мирному населенню. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, ну, всі міста, звичайно, вже були. І ми дякуємо нашій протиповітряній обороні Збройних сил, які настільки потужно збивають ці цілі ворожих окупантів. А можливо, їм також допомагає, коли ви підказуєте, коли вони чують, ну, моральна підтримка і для їх родин. Так. Ну, в даний час дуже вони працюють. Я думаю, що одеське ППО є найкращим. Ну, це люди працюють на межі своїх можливостей. Є у нас зараз новий такий електронний апарат, ну, ключ електронний, в її дії у нас є ППО. То ми його зараз розміщуємо від Мінцифри, Міністерства цифрової політики, де люди можуть самі, якщо бачать ціль любу повітряну, скидувати її координати, і ППО вже буде реагувати прямо в онлайні. Такого немає ні в країнах НАТО, ні де. Чисто наша, українська вже. Багато приходить таких повідомлень від людей? Ну, це Мінцифри там вже опрацьовує. Ми не бачимо, але люди вже активно підключають цю дію. Я прошу всіх підключати цю можливість, що і суспільство може вже участвувати в протиповітряній обороні України. Приєднуйтесь, друзі. І ми знаємо, що ви вже 20 років, навіть більше, служите. Розкажіть, як прийшли на службу, як вирішили пов'язати своє життя з цією професією? Ну, да, історія така. Завдяки футболу приходимо опять до футболу. Да. Прийшло час прийти на військову службу, на строкову службу.
ніхто нікуди не ховався. І в 98-му році поїхав служити в Кривий Ріг. Там була команда «Динамо» Кривий Ріг така. І так, від солдата до підполковника досі і служимо, і працюємо. Ну, багато чого було. І 14-й рік, да, і до сьогоднішнього дня, от всі кажуть, війна почалась 24 лютого, вона почалась, я думаю, навіть не в 14-му, вона почалась ще 300-400 років назад. А ось згадайте 24 лютого і в цей момент, які були думки, і наскільки ось відчули, що зараз потрібно ще більше включатися у всій країні? Ну, 24 лютого для мене, я його вже, ну, десь вспоминати хочу вспомнити, але воно біле-чорний день. Я, ну, кольорів зовсім не пам'ятаю. Воно було біле-чорне, стояли стовби над, від з диму над містом. Я був за містом, заїжджав в місто ранком, колони стояли на виїзд і тільки кілька машин заїжджали в місто зовсім. Ну, Україна витримувала. Дякуємо вам, дякуємо, Україна. Тому що треба віддати настільки належне, що планували вороги, окупанти за три дні, а наші збройні сили показали свою міць і показали, що в нас дійсно професійні усі військовослужбовці, які за свою батьківщину зроблять все. Ось це, ну, нескінченно. Ну, завдяки підрозділам нашої Національної гвардії України, Збройним силам, підрозділам ТРО, да, був дуже, дуже складно було людям, ну, це відстояти, ці позиції, на які ми потім могли закріпитися і давати відсіч далі. І зараз вже звільняємо нашу територію, дай Бог, щоб воно так і продовжилось, і ми звільнили нашу територію від цього ворога нечисті. Ну, ну, це страшна дія, це і в самому страшному сні не придумаєш. Наскільки нація зараз об'єднується, і ви відчуваєте цю підтримку спільноти, і Українська асоціація футболу допомагає, і усі українці долучаються до цього, і волонтери, і, ну, усі разом. Зараз Україна – це одна команда дійсно. Так, в квітні місяці це ще була така ситуація дуже складна, незрозуміла. Як воно буде далі? Ми вже в квітні місяці спільно з Асоціацією футболу України провели тут, в Одесі, показали мирному населенню, що життя триває, провели між збірною командою Національної гвардії та ветеранами футболу Одеси, тобто чорноморцем, такий товариський матч. Дуже дякуємо за представлений стадіон футбольному клубу «Реал Фарм». Дякуємо Григорію Ефімовичу Бібергалу за його підтримку. Дякуємо Горенюку Олександру, народному депутату України, який нас допомагає нам всім, чим може на даний час. І шпиталям, і нам харчуванням консервованим, тому що зараз дуже в зиму дуже важливо, тому що не завжди буде де приготувати. Консерву ти відкрив, і вона вже є. Про подальші плани, про подальшу мету і об'єднання додаткове ще. Ну, подальші плани, що ми повинні перемогти в першу чергу і будувати нову країну. Нову країну, яка буде у нас, я думаю, для дітей. Тому що, якщо ми цього не зробимо, ми просто залишимо дітям те, що було до цього. І то, що привело до цієї війни, ці всі шаги і політичні, невірні, і суспільство, воно було не готове до такого прийняття. Всі думали, що цього не станеться. Воно сталося. Тому треба міняти країну, треба міняти себе і вже давати дітям те, що ми Україна, ми є нація, вона народилася. Ну і можу попросити вас так, як на каналі ви зазвичай кажете, ось якусь таку фразу. Увага, увага, ми вийшли в ефір.
будьте обережні, бережіть себе. Дуже дякуємо. Дякуємо, Дмитро. Дуже дякую. Ми не просто так зустрілися тут на Соборній площі, адже тут таке місце футбольне дійсно, ще за часів Чорноморчі, 70-х, 60-х років, тут завжди збиралися фанати, і ось ця атмосфера футбольної Одещини завдяки вам, завдяки усім. Дякуємо ще раз Збройним силам України. Залишайте свої побажання нашим захисникам в цей важливий день і, звичайно, бережіть себе.